сонечко море сідає, у тихому морі темніє. Прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі. І ясним вогнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг, там дорога довга і широка. Біліє, як мармур, як сніг, ледве примітно для ока. Рожевіє, пінистий край. То іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.